Новини спорту на 34-му представляє салон краси нового формату «Енігма». «Енігма» – все для вашої краси та молодості. Мої вітання в ефірі «Деталі спорт». Українські сайти на цьому тижні опублікували інтерв'ю гравця Дніпра Андрія Русила, котрий повідомив про закінчення контракту з клубом, термін дії якого завершився 31 грудня 2011 року. Андрій Русил натякав, що у Дніпрі зацікавлені подальшою співпрацею з ним, проте конкретної пропозиції він не має. А сьогодні в інтернеті з'явився коментар від керівництва клубу. Генеральний директор Андрій Стеценко повідомив, що двері перед Андрієм ніхто не зачиняв, але також у своєму коменті нічого нового не сказав. А тим часом, поки у структурі клуба знову якась незрозуміла ситуація, Дніпро поступився у товариському матчі датському Нордшеланду. Перший м'яч гравці другої команди датського чемпіонату забили на 40-й хвилині. Андреас Б'єланд виграв верхову боротьбу після подачі з кутового і надіслав м'яч у сітку воріт Дніпра. На 44-й швидкісна гра в пас за участю Мтілігії Лаудрупа завершилася влучним ударом Лоренсена. По перерві гравці Дніпра багато сперечалися з рефері, внаслідок чого на 65-й хвилині арбітр вилучив з поля Руслана Ротаня. На 73-й помилка Ондржея Мазуха призвела до третього забитого м'яча у ворота Канібалоцького, автор голу Ніколас Токхольм. За хвилину Євген Шахов вивів на побачення з голкіпером Коноплянку, і Євген відіграв один м'яч. А на 75-й після помилки Євгена Чебрячка Андреас Лаудруп, однофамілець зірок датського футболу, зробив остаточний рахунок 4-1 на користь Нордшеланда. Догравав зустріч Дніпро 9-х на прикінці поєдинку червону картку отримав Зазуля. І як стало відомо сьогодні, головний тренер Дніпра Хуан де Рамос вимагає негайної зустрічі з президентом клубу Ігорем Коломойським. Рамос оголосив генеральному директору клубу Андрію Стеценку ультиматум – або зустріч з президентом, або головний тренер не дає схвалення на переходи гравців. За інформацією FC Dnipro.com, тренер не згоден з трансферною політикою клубу. Баскетбольний Дніпро здобув третю в сезоні перемогу в дербі з Кривбасбаскетом, обігравши команду Айнарса Багацькіса з рахунком 88-57. Деталі поєдинку у сюжеті Павла Петренка. Продовжує зміцнювати свої позиції в зоні плей-офф Дніпро. Восьма команда поточного чемпіонату на домашньому паркеті досить впевнено обіграла Кривбасбаскет. Перша чверть пройшла в рівній боротьбі. Бурд і Томас утримували дніпропетровців в ролі лідера і навіть до середини чверті забезпечили білосинім 9-очкову перевагу, але після результативних кітків Девіса і Конєва відставання гостів зменшилось. За хвилину до кінця першого періоду Кондратовець реалізував триочковий, і Кривбасбаскет впритул наблизився до суперника 21-20. Втім, останнє слово все ж було за господарями. У дебюті другої чверті все той же Кондратовець дальним попаданням подарував лідерство гостям, але розвинути успіх команді Багацькіса не вдалося. Рівна гра велася аж до середини 10 хвилин. Втім, активність Бурта та Корнієнка ще до великої перерви забезпечили команді комфортні плюс 11. Значно додати підопічні Журавльова змогли вже в другій половині. Продовжувала демонструвати стабільну гру Томас і Тимофієнко. Остаточно вирішити результат гри господарі паркету змогли в дебюті заключної чверті. Реалізований дальній кидок Мішули довів різницю в рахунку до 22 балів, що практично позбавило протистояння інтриги. У час, що залишився, Кривбасбаскету не вдалося навіть скоротити відставання. Фінальна сирена зафіксувала переконливу перемогу дніпрян з рахунком 88-57. Після пораження в Одесі ми хорошо настраивались на эту игру, поменяли кое-какие схемы в защите. И я считаю, это хорошо у нас получалось играть в защите. Сегодня была защита, сегодня ребята работали, особенно во второй половине. Два подбора на нашому щиті во второй половині і зробили всю гру. І це все на сьогодні. Наступного тижня у цій студії працюватиме моя колега Лариса Бабенко. А на цьому з вами прощаюсь і бажаю приємних вихідних. Новини спорту на 34-му представляє салон краси нового формату «Енігма». «Енігма» – все для вашої краси та молодості.